З 30 серпня цього року набувають чинності зміни, внесені до закону України про зайнятість населення. Роботодавці, які працевлаштували на новостворене місце осіб з числа демобілізованих із зони АТО, тепер отримуватимуть компенсацію на відшкодування єдиного соціального внеску з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на оплату безробітних. Ця компенсація виплачується з дня працевлаштування безробітного на це нове робоче місце протягом 12 місяців. З початку року до нас за послугами вже звернулися 1145 учасників АТО. Допомогли знайти ми вже роботу 149. З 20 з них відкрили власну справу, зайнялися підприємницькою діяльністю. 50 демобілізованих учасників АТО повернулися на військову службу за контрактом. 24 з них, для яких не було постійно місця праці, працювали на тимчасових роботах. В цей час вони отримали і допомогу по безробіттю, і отримали додатковий заробіток. Для людей, які не могли повернутися на попереднє місце роботи в міру певних там обставин, які, може, не могли знайти місце праці за набутим досвідом, за професією, вони проходили професійне навчання. 40 безробітних таких проходило професійне навчання, вони здобували різні професії, вони навчаються. Ще на сьогодні 11 вчаться, це робітник фермерського господарства, електрогазозварник, проходили стажування безпосередньо на робочих місцях, роботодавці проходили, навчались на курсах цільового призначення, за напрямком менеджмент малого підприємництва. На сьогодні в пошуках місця праці у нас в обліку перебуває 815 безробітних учасників АТО.